Дуже приємно сьогодні привітати вас з вашим професійним святом і побажати всього найкращого. І перш за все миру, спокою, нашої перемоги і повернення як можна швидше до мирного життя. Я впевнений, знаєте, що в чому, що Боженька все бачить. Я впевнений то, що і ви, і вашим родинам він буде захищати вас, захищати і допомагати. Ну, я на це сподіваюсь і вірю в це, що те, що добрі справи, вони не залишаються непобачені. Їх не бачать тільки політикани або якісь дурні. Ну, я впевнений то, що Боже це бачить. Кожен ваш чинок, кожну вашу таку дуже допомогу, кожну вашу турботу о людях, все це бачить. Бережи себе. Бережи своє щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Дякую.